Я законтролив окно, я його контролю. Все, ти підійшли сюди, я переніс сектор вон на те вікно. Сьогодні ми навчалися зачищати будівлі. Нашим завданням було підійти до цієї будівлі, поставити себе вогневе прикриття. У нас працювали РПГ, кулемет 7,62. Поки ми рухались до будівлі, вони нас прикривали. Потім ми підійшли і починали зачищати спочатку ліву сторону першого поверху, потім праву. Використовували страйкбольні гранати, нарізали кути, вривались в ці кімнати. Ну, все, як і має бути. Командир штурмової групи. Я планував, як ми будемо підходити, як будемо зачищати, які вогневі засоби будемо використовувати. До будівлі ми підходили двійками, коли зайшли в будівлю, починали працювати трійками. Сектора розставляли по одній людині, ну, взагалі кімнати ми зачищали трійками. З тієї трійки дві людини зачищали, одна тримала сектор на 12. Я заїхав у складі 3-ї штурмової бригади на початку січня цього року. Приймав участь спочатку травневих штурмів травневої кампанії. Військо я спочатку доброволець 24.02.22, але в складі ТРО Чернігівського ТРО. Далі ви заходите в будівлю, працює ваша голова. Наскільки у вас розвинений інтелект, наскільки у вас розвинена фантазія, наскільки ви знаєте більше методів зачистки, як ви можете зайти в кімнату? Я був останню проходку в першій двійці, працював. Нам потрібно було зайти в будівлю і завжди моніторить 12-ту годину і перший поверх. І заходимо в будівлю, тоді до нас приєднується ще одна людина, і ми починаємо відпрацьовувати зачистку будівлі у міських умовах. Саме в місці, в бойових діях участі не приймав, але ну, навчання це вже в мене друге. Взагалі, в місті працювати це перший раз. На відміну від посадок, там, то дуже багато потрібно комунікувати з командою, дуже багато потрібно моніторити взагалі всю картину, яка відбувається. Дуже багато відкритих секторів, тобто працюємо в одну сторону, може з будь-якої другої сторони якась небезпека появиться. Ну, дуже треба вдало комунікувати між всіма групами. Я був в Андріївці, то можу так з Андріївкою порівняти, то трошки відрізняється все-таки від посадки населений пункт. Ну, дуже багато додаткових, тобто якихось перепон, можливо, будь там додаткових укриттів для ворога. Ну, дуже за цим всім треба наблюдати. Посадка там, наприклад, 1,50 м шириною, і ми можемо якось розбитися на групи. А тут, ну, за кожним кутом, можливо, якась небезпека. Навчання для бійців ми проводимо весь вільний час. Повністю весь вільний час, який у нас є, ми тренуємося. Як говорять, нема приділу совершенству. Просто це різні тренування. Сьогодні це будівля, завтра це окоп, післязавтра це буде посадка, післязавтра це буде фізо, але тренування у нас постійні. Зараз, в даний час, ми робимо на цьому великий акцент. Я можу сказати, от у нас 3 тренування на цьому тижні, 3 дні ми виділяємо на будівлю. Якоїсь догми групи нема, але, в принципі, стандартна штурмова група – це 8-10 людей, мала штурмова група, плюс вогнева підтримка. Але я стараюсь в своєму взводі задіювати всі можливі вогневі засоби, всіх людей, щоб всі були задіяні на тренуванні. Тобто, чим більша група, тим краще. Гранатомети, застосовується абсолютно все. Краще, звичайно, коли у тебе є якась легкоброньована техніка, яка буде контролювати цю будівлю, поки ти будеш її зачищати, тому що це велике преимущество у нас. Тобто, саме М113, з якими ми працюємо. В піхоті вогневі засоби – це кулемет, гранатомет і автомат. Ну, коли ти вже заходиш безпосередньо в будівлю, працює тільки автомати і гранати. Тому що ми працюємо в швидкому темпі. Єдиний, я вважаю, на мою думку, що єдиний можливий варіант мінімізувати втрати – це не дати ворогу час на роздуми. Ви не маєте дати ворогу час, щоб вони взагалі зібралися і подумали, що їм, які їхні дії. Вони мають бути
бути в постійному емоційному напруженні, типу, вау, нас штурмують, і оце вау, нас штурмують, має не закінчуватися. Тобто ви маєте такий темп їм дати, щоб вони не встигли зібратися. Все робимо швидко, але чітко.